українська співачка Анжеліка Рудницька разом із співаком французького походження Полем Манондізом випустила нове відео на пісню «Люляй, люляй». Ця пісня близька кожному українцю. Від її слів затамовується подих і з'являються сльози на очах. Артисти присвятили її усім, хто віддав життя за Україну. Вся драма українського народу. Люблячі батьки відправляють дітей на війну, розуміючи, що вони можуть більше ніколи не повернутися додому. Це історія всієї країни. Бо ми, коли створювали мій образ, то ми думали не про конкретну людину, дитину, чоловіка, жінку, а про країну, яка зараз переживає трагедію. Тому що кожна людина, кожен воїн, який загинув на фронті, це наш син, він не чужа людина. І ця пісня набула зовсім іншого сенсу саме зараз, коли йде війна. Син додому не вернеться. Діз закохався в українку і переїхав з Франції у Київ. Поль вивчив українську та створив нове аранжування до пісні «Люляй, люляй», яка була написана ще у 1985-му.